П'ятирічна Юля потребує нашої з вами допомоги. У дівчинки рак крові. Єдиний шанс на життя – пересадження кісткового мозку. Прооперувати дитину потрібно якомога швидше, кажуть медики. Коштуватиме хірургічне втручання $300 000. Таких грошей батьки дівчинки не мають, тож сподіваються на допомогу небайдужих. Маленька Юля жалілася на постійний кашель, втому та біль у ногах. Тоді здали усі необхідні аналізи. Медики поставили страшний діагноз – гостра мієлоїдна лейкемія. Здала вона загальний аналіз, зразу кров згорнулася. Як материнське серце, душа мені розривалася. Я того ранку не могла заснути і не могла нічого їй сказати. Дівчинку лікували в Україні. Згодом рятувати життя маленької Юлі взялися медики із приватної клініки в Італії. Нічого не допомагало лікування, тільки в неї бластики зростали, що мали зменшити, зростали. І сказала нам Італія, що вони вже не можуть, не мають чим її пролікувати. Чим могли, і тим пролікували. Шанс на життя Юлі дають в одній із клінік Ізраїлю. Тоді дитині провели ще один, сьомий і останній блок хіміотерапії. Тепер єдиний порятунок – пересадка кісткового мозку. Коштує операція $300 000. За місяць часу нам такої суми не заробити ніде, напевно, за все життя не заробимо. Ми всіх просимо і будемо дуже вдячні, хто підтримує нас. Гроші на операцію Юлі допомагає збирати український фонд. Українки збираються і по 100 гривень, і ці гроші теж дуже потрібні, бо надія лише на простих людей. Жодні впливові люди, жодні великі фонди, на жаль, не мають змоги нам допомогти, тому потрібна кожна копійка. Діти також свої копілки розбивають і віддають копійками. Незважаючи на тяжке і тривале лікування, п'ятирічна Юля залишається енергійною та веселою дівчинкою. У малечі єдине бажання – повернутися якнайшвидше додому. Анастасія Старовойт, Христина Гашенко, Юрій Голубінка, новини телеканал «Інтер», Львівська область. Допомогти дівчинці може кожен. Усі необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими.